якщо говорити про інші ті питання, які відбуваються в нашій країні, то, знаєте, звичайно, що зміни відбуваються і на рівні нашого міста відбуваються, десь щось ремонтується, десь щось... Ну, тобто життя, по суті, продовжується, не тільки війна там відбувається, якісь проходять культурні заходи, і це добре, проходять, але там ремонти якихось там територій, щось будується, щось ламається, щось горить, це життя, але потрібно жити так, щоб можна було щось дітям розповідати і розповідати гідно, а не так, щоб сказати, що я, коли була війна, то я там був десь в Польщі, як нас багато хто втікає. Тобто моя позиція така, що повинні йти в армію служити хлопці обов'язково. Нема чого тікати і ховати голову в пісок, тоді, коли йдуть молоді дівчата захищати медиками, там добровольцями, які є на сьогоднішній день і рятують там під кулями. Тому якби не можна бути байдужим до того, що відбувається, не можна і так робити, як цей гаріньок один з другим. От. Але ну, я не Господь Бог і не сужу нікого, але закликаю долучатися і підтримувати тих людей, які воюють, і тих, які потребують допомоги. Тому що ми повинні робити ще сьогодні те, що треба, щоб не жаліти про те, що відбувається завтра. Скажіть, будь ласка, хто сказав, що ви ліс повинні так жорстоко увозити сьогодні, порозбивати по селах скрізь всі дороги? Ліс сьогодні садили ваші дідусі, ваші бабусі. І ви сьогодні так його позабирали, як древісину. Кому пішли ця компенсація за цей ліс? Кому пішло це багатство? Скажіть, будь ласка. Ви всі сьогодні замішані в якихось махінаціях. Сьогодні село в занепаді. Подивіться, що робиться з селом. Ви рівну площину забрали, а там далі хто має обробляти. Скажіть, будь ласка, хто сказав, що ви маєте сьогодні такі корпорації строїти і ці каналізації все повипускати в річки? Подивіться, у вас всі річки в намулі, у вас все в занепаді. Як ви ще сьогодні хочете продати цю родину, мать, цю землю, ви вважаєте, що прийдуть 1.20 метр з каблуками до вас китайці, вас двохметрових на вашій землі поставлять раком на коліна? Скажіть, будь ласка, де наших дітей буде будуще? Хто може дати гарантію зараз із вас? Земля! Це є багатство народу, це є наших дітей, земля, родина. І так кожна країна світу повинна захистити свою землю, адже люди не тікають від своєї землі, тікають від несправедливої влади. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.